Загадкова смерть у Запоріжжі. У поліклініці розпилили невідому речовину. Справа Наутілуса – довічне ув'язнення за вбивство журналістки. І міжнародне визнання. Івано-Франківськ здобув премію від Пар'є. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На фронті суттєве загострення. Бойовики збільшили кількість атак по всій лінії розмежування. Дедалі частіше російсько-окупаційні війська застосовують заборонену мінськом зброю – важкі міномети, артилерію і реактивні системи залпового вогню. Вже на початку цієї доби 12 прицільних обстрілів з боку окупантів. Особливу активність противник виявляє в районі Світлодарської дуги. Сьогодні по оборонцях Новолуганського неманці гатили зі 120-х мінометів гармат 152-го калібру і градів. Від самого ранку гарячі в районі Верхньотурецького, шахти Бутівка і на приморській ділянці фронту. За минулу добу майже 70 ворожих обстрілів і 11 поранених українських військових. 9 бійців постраждали внаслідок ворожих атак, 2 підірвалися на міні. Усіх ушпиталили, 2 армійців у тяжкому стані. Авдіївка та її околиці – знову одна з найгарячіших ділянок фронту на Донецькому напрямку. Вже кілька днів там не вщухає ворожий мінометний вогонь і постійні провокації з усіх видів стрілецької зброї. Лише за сьогоднішній ранок бойовики 4 рази атакували наші позиції. З українських опорників на Авдіївській промзоні – репортаж Ігоря Левенка. Ось можете бачити з міномета. Це 120-й прилітає. Авдіївська промзона. Жодна ніч тут не минає без бою. Свист куль і постріли з гранатометів для цієї місцини – буденність. А сьогодні окупанти аж надто завзяті. О 6-й ранку вдарили ще й із заборонених калібрів. Бой був інтенсивний, ділся, ще раз повторююсь, час інтенсивної стрільби, інтенсивного накриття артилерії мінометом. Тутешні позиції обороняють наші десантники. Після неспокійного ранку хлопці ретельно чистять зброю. Аби заспокоїти ворога, армійцям довелося спалити бліндаж бойовиків. Тільки тоді стрілянина вщухла. Так, було діло. Ми ж не будемо мовчати. Ну, самі винудили, що ж ми. Навірно, газ битовий. Чисто случайно. Десантники запевняють, кожен рух ворога не лишається непоміченим. Позиції українських захисників біля промзони надто вигідні. Найманці гатять з мінометів і отримують гідну відповідь. Бентежать ворожі снайпери. Ну, у нас антиснайпера теж працює нормально. Не хуже їх, а навіть, я б сказав, ще навіть краще. Так що боремося не теж в силах своїх можливостей, а навіть вище. У хвилини затища бійці не сидять без діла. Навіть тут, на пекельній промці, хлопці знаходять час, аби погосподарювати. Ось в окопі облаштували собі маленький городик, посадили цибулю, часник і навіть картоплю. А в бліндажі хлопці нарізають торти. В одного з побратимів день народження. Юрію Петровичу сьогодні виповнилося 42. В іменинника настрій піднесений, попри гучні вітання з того боку. Пару раз просвистіло над головою, то ми так почувствували, як вони, дай Боже, їм не ладно. За кілька хвилин десантники розходяться по бойових постах. Ворог знову починає обстрілювати промку. Армійці супроводжують нас до безпечного місця. З Донеччини Ігор Левенок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Через збільшення обстрілів бойовиків, які діють за вказівкою Москви, Україна вимагає розширення санкцій проти Росії. Про це повідомила речник МЗС України Мар'яна Беца. Напередодні питання війни на сході України обговорювали в Пар'є. Під час розгляду українського блоку асамблея майже одностайно підтримала 2 поправки, які підтверджують, що неконтрольовані урядом частини Донецької та Луганської областей є тимчасово окупованими територіями, які підпорядковуються російській окупаційній адміністрації. Також у цій резолюції Пар'є вкотре засудила російську агресію проти України і порушення Москвою міжнародного права і принципів Ради Європи.
Україна закликає Росію звільнити українських політв'язнів. Натомість готова передати російських громадян, засуджених за злочини проти суверенітету і територіальної цілісності України. У списку на обмін української сторони 23 росіянина, які воювали на Донбасі. Однак російська сторона відмовляється їх визнавати, і тому бойовики блокують процес обміну, повідомила віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. Представники ОРДЛО вимагають від України включити до списків на звільнення беркутівців, за якими зараз ідуть судові процеси. Але позиція української сторони однозначна – це неприйнятно. Ми на сьогодні маємо більше 60 українців в тюрмах Російської Федерації і кримських татар. От загальний список, він більше 60 осіб. Росіяни фактично не дали жодної відповіді на ці пропозиції, стоять, що нас там нет, і закривають очі на своїх громадян. Їх навіть консул не відвідує. Ми хочемо апелювати і тут до всіх наших колег європейських із закликом. Будь ласка, звертайтеся до Путіна, до російської влади з проханням напередодні чемпіонату світу з футболу помилувати українських громадян, які знаходяться в тюрмах Російської Федерації. Українська військова техніка прибула на міжнародні навчання в Німеччину. Про це повідомляє Міністерство оборони України. У тренуваннях поблизу Хохенфельса братимуть участь українські військові, озброєні 7 БТРами і 5 танками. За легендою навчань, український підрозділ має провести розвідку і зайняти один з районів. Роль умовного противника гратимуть американські військовослужбовці на бойових машинах піхоти. У цьогорічному вишколі беруть участь близько 4 000 військових із 13 країн НАТО та її союзників. Ці навчання не є змаганням, це є обмін досвідом серед військовослужбовців різних країн. Я вважаю, що нам є що запропонувати нашим колегам з інших країн, тому що ця рота, яка прибула сюди для цих навчань, пройшла великий шлях буквально пару місяців тому, як повернулась з виконання завдань в місті Авдіївка Донецької області. Понад 47 тисяч доларів, наркотики і патрони. Працівника Служби безпеки затримали на кругленькому хабарі, повідомив директор НАБУ Артем Ситник. Гроші співробітник відомства вимагав від громадян, які на підставі підробних документів отримали право проживання в Україні. Додав, що саме це затримання пояснило, чому департамент СБУ хотів зірвати спецоперацію антикорупційного бюро щодо міграційної служби. Також Ситник розповів про 3 справи стосовно міського голови Одеси Геннадія Труханова. Нині НАБУ перевіряє інформацію про його статки і нерухомість у Великій Британії, а також розслідує справи щодо заводу «Краян» і Одеського аеропорту, де також фігурує Труханов. Я думаю, що якщо нічого не зміниться, то в травні ця справа буде відкрита як мінімум матеріали стороні захисту. Що стосується аеропорту, там ситуація давнішня, тому що це тоді ще мер був іншою особою, і там перевіряється цілий ряд осіб на причетність до незаконного відчуження з комунальної власності аеропорту, не тільки пан Труханов. В поліції озвучили ймовірні версії вбивства херсонського підприємця Ігоря Пащенка. Це бізнес-інтереси та особистий конфлікт, розповів на брифінгу глава Нацполіції Сергій Князєв. Напередодні ввечері у Херсоні застрелили Ігоря Пащенка, 5 куль влучили йому в спину, чоловік помер на місці. Його охоронець поранений, зараз він у лікарні. У місті оголосили план «Сирена», але по гарячих слідах впіймати стрільця не вдалося. 2016 року Ігор Пащенко і його брат Денис опинилися у центрі гучного скандалу за участі екс-мера Сальдо, який потрапив до в'язниці в Домініканській республіці. Сальдо звинуватив Дениса у своєму викраденні, а той стверджував, що це він жертва. Згодом між братами Пащенками і Володимиром Сальдо почалася судова тяганина за перерозподіл майна. До 10 людей зросла кількість загиблих у ДТП в Кривому Розі. Сьогодні вранці в лікарні помер 58-річний чоловік, який отримав численні травми під час аварії. Загалом на лікуванні ще перебувають 12 постраждалих. Двоє з них досі в реанімації у тяжкому стані. Нагадаю, 17 квітня у Кривому Розі зіткнулися легковик, маршрутка і автобус. 8 пасажирів загинули на місці. І ще один помер у лікарні. Поліція оголосила підозру водію Мазди. Підозрюваний у вчиненні вказаного ДТП теж знаходиться в лікарні під конвоєм.
йому обраний мір запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без можливості внесення застави. Досі тривають експертизи, що були призначені в рамках розслідування цього кримінального провадження. Тобто слідство триває. Українські дороги за 3 роки мають стати безпечнішими на 30%. Про це йдеться у національній програмі безпеки руху, яку сьогодні обговорювали на засіданні уряду. Її ухвалили ще торік влітку, але гроші на виконання знайшли лише тепер. За програмою побудують тисячі безпечних пішохідних переходів, кругових розв'язок та острівців безпеки на в'їздах і виїздах до населених пунктів. Вдумайтесь, ми маємо порядка, за оновленими цифрами, порядка 11 смертей щоденно на дорогах України. Це катастрофічна втрата для нашої держави. Ми маємо десятки тисяч щорічно дорожньо-транспортних пригод. Я вже не говорю про інвалідність і інші втрати. І, в принципі, сьогодні для нас важливо, щоб ми почали протидіяти реально і підвищувати безпеку на українських дорогах. Раніше у нас не було грошей на це. В цьому 2018 році ми виділимо на ці цілі 2,6 мільярда гривень зі всіх джерел. 370 гривень за одного пацієнта – це базовий річний тариф сімейного лікаря за одну особу. Сума коригуватиметься залежно від віку громадян. Найменше лікарю заплатять за дорослих – від 18 до 39 років. За немовляти дітей до 5 років держава платитиме вчетверо більше – 1480 гривень. За дітей від 6 до 18 базова ставка становитиме 814 гривень. Від 40 до 64 років – 444 гривні. І за обслуговування літніх людей – 740 гривень на рік. Причина такої різниці в тому, що деякі категорії пацієнтів потребують більшої уваги лікаря, пояснили в МОЗ. За даними міністерства, угоди з сімейними лікарями вже уклали більше 1,5 мільйона українців. Загадкова смерть у Запорізькій поліклініці. Там померла 27-річна дівчина після того, як у приміщенні хтось розпилив невідому речовину. Розібратися в ситуації намагалися наші кореспонденти. Про інцидент відомо небагато. На третьому поверсі в коридорі невідомий напав на 20-річного пацієнта і обсипав його речовиною з їдким запахом. Але зле стало 27-річній дівчині. Вона знепритомніла. Тут були всі поліції. И МЧС, и скорую помощь вызвали, потому что, к сожалению, молодая женщина, которая шла в это время как раз в самый пик распыления, произошло реакция у нее на это вещество. Нашу розмову переривають колеги лікаря. Хто заборонив розповідати про те, що сталося, не кажуть. Пожалуйста, обращайтесь в поліцію або горосполком. Лікарі швидкої, які прибули на виклик, врятувати дівчину не змогли. Вона померла в машині. На підстанції швидкої інцидент теж не коментують, мовляв, керівництво десь на семінарі. Яку саме отруту розсипали в поліклініці та чи була проведена санітарна обробка, тут не кажуть. А що, яка-то дезінфекція була чи ні? Не знаєте. Було все, і в орган приїжджало, все було. Обрабатували територію? Спрашувати у адміністратора. Не коментують інцидент і в поліції, мовляв, ще немає результатів експертизи. Тож, чому померла дівчина, досі не зрозуміло. Не вдалося поговорити із чоловіком, якому на голову висипали невідому суміш. Вдома була лише його бабуся. Ну, він не дуже там мені все і говорив. Ну, бризнули щось. Потім покупався, умився, голову помив і пройшов. Сама ж поліклініка наразі працює у звичайному режимі. А що нам робити? Страшно, звісно. Хто-то завірив вас в тому, що тут безпечно? Ні. Доки шукають зловмисника, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. На одному з заводів Львівщини отруїлося близько десятка людей. Усі вони обідали в їдальні підприємства. Що несвіжого подавали, дізнавалася Галина Якушко. Оксана Стеців працює на заводі більше 15 років. Їдальню відвідує з моменту її відкриття. У нічну зміну вона, як і завжди, поїла з колегами суп з лосося, гарнір та десерт. Там чисто, охайно. Ну просто якусь причину треба шукати в тому, що таке сталося. Підноси чисті, посуда чиста, ложки, вилки.
Наступного дня їй та ще кільком колегам стало зле. Усіх доправили до лікарні з симптомами гострого отруєння. Загалом постраждалих 9. Поступали, у важкому стані не було нікого, середньої важкості, в легкому, легкий перебіг. За попередніми даними, у кількох хворих виявили сальмонельоз. Ймовірно, збудник захворювання містився у яйцях, які використовують для тіста десертів. Директор підприємства каже, завод працює з їдальнею на умовах договору. Він і сам там харчується, та ні йому, ні близько ще тисячі працівникам після обідів ніколи не ставало зле. Ми реєструємо щодня, хто їв яку їжу. І за два останні дні ми маємо 5 хворих. Проте не ясно, чи ці 5 мають саме сальмонеллу. Тому ми чекаємо результатів експертизи. Проте, як вдалося з'ясувати, тістечка, якими, ймовірно, отруїлися працівники, з прилавків прибрали, роботу їдальні не зупиняли. Десерти віддали на експертизу в санепідемстанцію. Якщо в них таки виявлять сальмонеллу, дирекція розірве угоду з їдальнею. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У Дніпрі 5-й місяць мешканці багатоквартирних будинків ігнорують комунальні квитанції. Їх приголомшили нові, втричі вищі тарифи. Люди не розуміють, за що такі гроші, тож відмовляються платити. А сьогодні вийшли під стіни міськради, щоб пояснити це чиновникам. Чи почули їх? Дивіться далі. Уже вдруге за останні кілька місяців жителі Дніпра виходять на мітинг під стіни міськради. 658 гривень 73 копійки. Дощ плати. Ні, це, мабуть, тільки тепло, да? Тепло? Ні, тепло. Це квартплата. Уже, мабуть, проще взяти тут всіх і похоронити. Да, це правда. Людей. З нового року замість ЖЕКів у місті будинку обслуговують 3 компанії. Вони встановили подекуди в 5 більші тарифи. Якщо торік люди платили в середньому по 100 гривень, то вже сьогодні мають віддати більше 400. У нас немає ліфтів, у нас немає інженерних комунікацій, у нас ніколи не травилось нічого, у нас нічого не продувалось, не промивалось. Зараз забита у нас каналізація, ніхто не приїжджає. Сьогодні в міськраді сесія, однак до людей так ніхто й не вийшов. Немає в порядку денному і питання про скасування конкурсу на керівні компанії та відміну тарифів. Несмотря на многочисленные митинги, которые собираются под стенами горсовета, мэр Борис Філатов и его послушное большинство не поддержали нашу ініціативу. Чиновники кажуть, при формуванні тарифів врахували все – обслуговування ліфтів, комунікацій, прибудинкової території та навіть капітальний ремонт. Жителі будь-якого будинку, які обслуговують наші комунальні підприємства, вони можуть бути впевнені, що якщо у них відбудеться, не дай Бог, якесь чрезвичайне там происшествие, або там потребується капітальний ремонт кровлі, у нас ці гроші заложені, крім того, у нас йде фінансування з міського бюджету. Та це лише гучні слова, переконують мешканці будинку на вулиці Пушкіна. Уже не перший тиждень вони оббивають пороги владних кабінетів, аби полагодити дах, який нещодавно обвалився. Від трагедії людей врятувало піддаще. Під ним від падіння цеглин встигли сховатися Наталія з донькою. Ремонт дома ніхто не зробив. І нам сміються в лицо. Гріця і розказує анекдоти на прийомах. І говорить, дівчатки, все отлично, у мене таких 100 домів, що мені робити? Проти нових тарифів у Дніпрі вже зібрали більше 10 тисяч підписів. На наступну сесію знову виноситимуть питання про їх скасування, а місцеві кажуть, якщо їх не почують, перекриють головні проспекти міста. Олена Мендалюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Вірменії поновилися акції протесту. Люди знову почали збиратися на площі Республіки в Єревані. Вони вимагають дочасних парламентських виборів та усунення партії Сержа Сарксяна від влади, яка, нагадаю, має більшість у нинішньому парламенті. Напередодні анонсували переговори між опозиційним лідером Ніколом Пашиняном і виконувачем обов'язків прем'єра Кареном Карапетяном. Втім, зустріч так і не відбулася. У її зриві сторони звинувачують одна одну. Пашинян знову закликав своїх прихильників зібратися на площі, аби закріпити перемогу Оксамитової революції. І про інші події за кордоном – наш короткий огляд. Міжнародна організація «Репортери без кордонів» опублікувала щорічний рейтинг свободи преси. Його очолює Норвегія, далі йдуть Швеція та Нідерланди. Україна на 101-й позиції. При складанні рейтингу враховувалися такі показники, як рівень плюралізму, кількість незалежних ЗМІ, законодавство та цензура. Росія на 148-му місці. Згідно з доповіддю, Москва на чолі з президентом, заглушивши незалежні голоси у себе вдома, розширює свою пропагандистську мережу. На останній сходинці – Північна Корея.
Кім Чен Ін – відкрита та порядна людина. Таке заявив Дональд Трамп після зустрічі в Білому домі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Він розповів про, цитата, «конструктивні переговори, які веде з лідером КНДР». Раніше Трамп не раз називав Кім Чен Іна божевільним та маленьким чоловічком-ракетою. Риторика змінилася після того, як лідер КНДР погодився обговорити з Трампом ядерне роззброєння Корейського півострова. Ця зустріч може відбутися вже на початку червня. Щонайменше у 21-му американському штаті підтвердили хакерське втручання з боку Росії напередодні президентських виборів 2016-го. Про це заявила керівник відділу кіберзахисту Міністерства внутрішньої безпеки США Джанет Манфра. Це встановили за допомогою сенсорів у державних системах, а також інформації від розвідки. За словами чиновниці, росіяни хотіли охопити ще більше штатів. Переважно шукали слабкі місця систем. Мільярд євро гуманітарної допомоги надасть Німеччина, Сирії та державам, що приймають сирійських біженців. А після формування бюджету країна може виділити ще 300 мільйонів євро. За словами міністра закордонних справ Гайко Маас, у Сирії проживають 13 мільйонів людей, які потребують матеріальної підтримки. Під час торішньої програми допомоги ООН для Сирії саме Німеччина виступила найбільшим донором. До довічного ув'язнення засудили вбивцю шведської журналістки на підводному човні «Наутілус». Таке рішення ухвалив суд Копенгагена. Саморобна підводна субмарина Петера Мадсена затонула в серпні минулого року. На ній Кім Валь збиралася брати інтерв'ю у винахідника. Мадсена врятували і тільки за 11 днів знайшли тіло журналістки. Мадсен кілька разів змінював своє свідчення і врешті визнав, що розчленував жінку, але заперечує, що вбив її. Через брак доказів, то точну причину смерті Кім Валь не встановили. Адвокати заявили, що оскаржуватимуть вирок. Івано-Франківськ – переможець щорічної премії «Європрайз». Таке рішення ухвалила Пар'є. Конкурс веде свою історію з 55-го року. Престижну нагороду отримує місто, яке найактивніше просуває європейські ідеї. І цьогоріч це Івано-Франківськ, який у фіналі обійшов німецький Бамберг і Мюнстер, італійську Черві, французьке Ісіле Моліно і польське місто Сопот. У Пар'є відзначили переваги українського переможця. Це партнерство з десятками європейських міст і тісна співпраця університетів з навчальними закладами Європи. Івано-Франківськ – не перше українське місто, якому присуджують приз Європи. 2010-го цю відзнаку отримав Харків. Медова жуйка як засіб від пародонтозу. Такі диво ліки від хвороб ясен винайшла студентка Прикарпатського національного університету. Як вони діють, дізнавалися наші кореспонденти. Досліджувати властивості меду студентка-хімік Марта Цап взялася ще кілька років тому. Увесь цей час, каже дівчина, намагалася знайти ідеальну формулу карамелізації меду, за якої б максимально відкрилися його лікувальні властивості. На мікроскопі за допомогою фотоапарата я визначаю кількість пилку, який сприяє кристалізації меду. Ось ми можемо бачити його на цьому екрані. Тепер я буду його розраховувати, який буде сприяти загущенню. Віднайдений карамелізований мед і став основою для виготовлення лікувальної жуйки. Крім нього, в її складі ще віск, пилок, перга, прополіс. Загалом до десятка компонентів і всі натуральні. Тому, на відміну від звичайних гумок, цю можна ще й їсти. Сам процес виготовлення вимагає і неабияких навичок кондитера. Я попередньо розплавляю віск на водяній бані і роблю з нього спеціальну оболонку, його покриваю. Потім у середину я кладу загущений карамелізований мед, і потім знову покриваю воском, щоб воно отримало певну форму. Готовий продукт схожий на цукерку. Науковий керівник проекту професор Сергій Курта запевняє, щоб досягти лікувального ефекту, достатньо жувати по одній гумці тричі на день по 10-15 хвилин. За цей час мед проникає в пошкоджені тканини і знищує хвороботворні бактерії. Коли ви відповідним чином ви жуєте мед, затікає у вас всі відповідно дефекти, які є між зубами і в тканині пародонту. Йде відновлення кровопостачання між тканиною пародонта і зубом. І зуб оживає. Тобто 3 дні, і ви позбуваєтесь кровотечі, і болі його можете вже їсти. Ну, якщо там вже гірші стадії, то треба довше. Та рекомендувати жуйку з карамелізованого меду як лікувальний засіб самі стоматологи поки що не квапляться. Кажуть, спочатку хочуть побачити результати клінічних досліджень. Хоч і визнають, як профілактичний засіб від хвороби ясен, ця жуйка цілком підійде. Мед має взагалі хороші загальноукріплюючі властивості, там імуностимулюючі.
Тобто і вживання меду, і безвживальних гумок, і вживання гумців, воно не пошкодить. Тобто воно, звичайно, що напевно ефект якийсь повинно би мати. Свій проект хіміки нещодавно подали на конкурс міських стартапів і здобули там перемогу. Сума виграшу склала 100 тисяч гривень. Усі кошти збирається витратити на подальше дослідження. У планах науковців у майбутньому запустити Жуйку в серійне виробництво. Анастасія Старовойджа, Анна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер. А вигадника з Амстердама випустили кросівки з Жуйки. Матеріал для взуття збирали просто на вулицях. Потім переробили його на синтетичний каучук і пустили на підошви. Верхня частина взуття зі шкіри. Розробники з'ясували, що щороку до тротуарів нідерландської столиці прилипає 1,5 мільйона кілограмів Жуйки. Щоб віддерти її, місцева влада витрачає мільйони доларів. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20:00. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.